покажем, що ми браття козацького роду. Жари в небо, випустити, будь ласка, всі промедовці, чернівці, воїни. Тримати в себе ситуацію під контролем, так би мовити, і допомагати тільки. Але, на жаль, вони не приїхали. Ну, натомість ми шукали вихід з положення. Якщо ми мали таких гарних дітей, які були тут у нас на місці із Краматорська, як ми могли не скористатися цією можливістю? Тому ми, звичайно, запросили нашу старшу групу, які 14 чоловік, якою ми опікуємося вже 3 тижні, наш відділ. Є ще 2 молодші групи, їх всього 40 приїхало. І треба сказати, що я дуже переживала, як вони будуть себе почувати в таборі, як вони гори сприймуть наші. Нашу кухню буковинську, бо там дійсно була буковинська кухня наша. Як вони будуть взагалі спати в тих будиночках наших? І ви знаєте, вони були в захваті, вони не хотіли повертатися. Їм сподобалося так наш табір, що коли вони телефонували батькам своїм, а батьки телефонували мені вже як керівнику табору на мобільний телефон, то запитували, як можна до нас приїхати, як можна в нас відпочити в наступному році, тому що дуже їм подобається наша взагалі територія табору і все, що було в таборі в нас. Флеш-моб – це ідея, яка виникла буквально 2 дні тому назад. Ну, є великий прапор у нас, я вже про це говорила, він має 20 метрів, і ми до побачення, і ми його пошили, коли було 20 років незалежності України. Він у нас не лежить просто так, він з нами скрізь, куди їдемо ми, там наш прапор. В Польщі він був, в Румунії він був, в Молдові він був, він в Україні їздить з нами. І коли ми розказали нашим краматорським колегам, друзям про те, що є такий прапор у відділі, вони кажуть, а як його побачити, а як його притримати? До речі, він тільки приїхав позавчора з Польщі, його успішні пані возили. Театр «Успішна чернівчанка» в нас створений зараз, возили його в Польщу. І вчора його привезли, склали і віддали у відділ. Тобто він весь час десь знаходиться, цей прапор. І ось ми вирішили, така от ідея. Гасла писали разом з дітьми. Тобто, що би вони хотіли почути? Чернівці єднають схід і захід, ви чули гасло, так? Краматорські чернівці разом всі ми молодці, тому що вони хотіли от разом показати нашу ідею таку. Краматорські чернівці! Всі ми разом молодці! Краматорські чернівці! Всі ми разом молодці! Краматорські